Так, пять, сериал, семейка. Ты, а у мам, ой, мамша, можно подумать, может, ну можно. Только я вам постелю эпидогу, чтобы вы могли дивиться на мультик. Вы же любите на эпидогу подивитись. Да, мы любим на эпидогу сидеть. Іду на перше пиво, вам печеру приготую. Помить? Ну, помить. Дуже грязно. Вот, мой тот сидит, а вот там. Вы быстро сумели их отпарить. Дивіться, як вони там їдять. Це вже мене ось такі от обгортки. Подаю? Та, мам, ми йдемо ось такі. Подивитися, що там пес натворив. Нічого не зробив туалеті. Через пів години. Все, я помилась. Молодець. Вечір. Пісніше ніч. Зараз вам. Ну, в мене пожалуйста. Ось у мене перелому тобі. Любий. Я нічого не їх.
сейчас двигали. И тут у него перезвон. Алло, де ти є? Де ти є, питаю? Я по магазинам поїхав. Ну давай, папа. По магазинам він поїхав. Чуча. Ребята, ви можете зі мною піти? Красивый туалет. Вибачте, що я сейчас закрываю рукавом. Смешно, но маловато. Чтобы коловьи качкати. Вот я выбрал в дороге старенький.